Збереження та охорона культурних пам'яток є одним з найпріоритетніших напрямків діяльності кожної держави. Саме тому органи державної влади, органи місцевого самоврядування даному питанню повинні приділяти значну увагу. Натомість в Івано-Франківську пам'ятка культурної спадщини національного значення приміщення солодового цеху пивзаводу на вулиці Новгородській, 28, уже понад 10 років перебуває в небезпеці руйнування та знищення, наполягають фахівці. Їх роз'яснення слухали і наші кореспонденти. Відбулося чергове засідання Івано-Франківського прес-клубу «Реформ». Головним питанням зустрічі було збереження пам'ятки архітектури національного значення солодового цеху пивзаводу. Перші спроби реставрації будівлі були здійснені ще за часів роботи броварні. На сьогодні пам'ятка промислової архітектури перебуває у приватній власності. І незважаючи на договір про охорону та реставрацію об'єкту, жодні роботи не ведуться. Пам'ятка – це така річ, яку треба перш за все відновлювати і зберігати автентику. Не стоїть питання відновлення технології, це може бути відповідне пристосування, але з максимальним збереженням автентики. В даному випадку жодного разу так питання не ставилося. І ті люди, які відповідали за збереження пам'яток Франківську, теж не ставили так питання, хоча вертикаль відповідальності за пам'ятки національного значення лежить на Міністерстві культури і, відповідно, уповноважений спеціальний орган охорони культурної спадщини, в даному випадку це управління культури ОДА. В той час, як ініціативна група пише листи звернення про допомогу до уповноважених осіб, органів влади і в тому числі власника території, частина будівлі солодового цеху пивзаводу вже розібрана, інша частина в аварійному стані. Зачищена територія прилеглої ділянки, яка була невід'ємною частиною комплексу з характерним ландшафтом залишків фортифікаційних насипів та підземель. Навіть на депутатський запит, який був оголошений на сесії обласної ради, вони не удосужилися піти на територію подивитися, а відписалися мені якимось листом від 12 січня 2016 року, коли тих робіт ще не відбувалося. Тобто, ну, недбалість, байдужість, бездіяльність чи щось, що відповідає вже під що підпадає під кримінальний кодекс, це детальніше мали би сказати юристи. Щоб запобігти руйнуванню броварні, ініціативна група написала звернення до Міністерства культури України та до міського голови Івано-Франківська. Адже подальше зволікання власника будівлі з проведенням комплексу планомірних робіт по виведенню її з аварійного стану та реставрації приведе до повного знищення об'єкту та втрати пам'ятки культурної спадщини національного значення.